На першому діловому новини у студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Вибух у п'ятиповерхівці під Києвом у Фастові. За попередніми даними, у будинку рвонов газ відомо про одного постраждалого. Чоловік випав із п'ятого поверху, і ще двох жителів шукають під завалами. Інцидент трапився сьогодні о дев'ятій ранку. Вибуховою хвилею зруйновано цілих три поверхи. Місцевих мешканців евакуювали і розмістили у гуртожитках. На місці трагедії упродовж усього дня працюють експерти. Гірничий занепад, вугільна галузь в Україні на межі катастрофи. Зарплатні борги перед шахтарями сягають мільйонів, а вугілля нашій країні доводиться купувати за кордоном. Чому українська енергетика занепадає? Відповідь шукали наші кореспонденти. Третю добу на Львівщині триває підземний страйк. Шахтарі протестують через борги по зарплаті. Людям завинили понад півмільярда гривень. П'ятий рік поспіль основним імпортером вугілля в Україні залишається країна-агресор. 70% поставленого антрациту з Росії, куплене через посередників. Вугільна галузь давній боржник не тільки гірників, але й 20 мільярдів гривень по електроенергії. Через це закрили не одну шахту. Експерти стверджують, провина критичного стану незбалансована ціна на вугілля. Низька вартість Шахти працювати у збиток, купували електроенергію за досить високу ціну, а в Крим продавали в межах 500-850 МВт за ціною значно нижче. І таким чином, просто і за непослідовної, безвідповідальної політики керівництва Міністерства енергетики та вугілля убивалася власна енергетика, конкретно теплова генерація. Конкурентне середовище могло би врятувати вугільний ринок України. Продаж за ціною на кшталт світових ринків, але дешевше ніж у конкурентів. Але біда вугільної промисловості не тільки у вартості. Підвищення цін не гарантує інвестицій та покращення стану галузі, адже застарілі технології, за якими досі працюють в Україні, не сприяє якісному видобутку сировини. Експерти підсумували, якщо вкладати гроші у модернізацію копалень та залучати інвестиції, тоді можливий потенційний розквіт шахт. Та наразі владою на такі програми фінансування не передбачене. Валерія Ільїна, перший діловий Євросоюз має бути готовим до жорсткого брекзиту. Про це за підсумками саміту заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Розлучення із Лондоном стало однією з головних тем нещодавнього саміту. Голова британського уряду Тереза Мей прилетіла до Бельгії в надії переглянути угоду. Натомість лідери решти країн ЄС одностайні переглядати договір не будуть. Але сподіваються, нам якийсь сценарій Брекзіту і додали, ЄС може запропонувати додаткові гарантії для Лондона за умови, що всі пункти угоди будуть дотримані, зокрема щодо кордону з Ірландією. Ми не знаємо, чи підтримає британський парламент угоду. Тому повинні бути готові до Брекзиту і без неї на загальному та національному рівнях. Звісно, з договором краще. Та документ уже підписано і нових перемов не буде. Із Терезою Мей ми визначили два важливі моменти. По-перше, угоди не переглядатимемо. По-друге, рішення про кордони із північною Ірландією має бути постійним, а не тимчасовим. У Туреччині заарештували трьох працівників залізниці після аварії в Анкарі. Прокуратура закидає їм службову недбалість, яка призвела до людських втрат. Нагадаю, в аварії на колії загинули 9 людей, травмованих 84. Пасажирський експрес в'їхав у ремонтний подяг і зійшов з рейок. Два вагони перекинулися. Наразі слідчі вивчають, з якою швидкістю рухалися потяг і локомотив, і чому не спрацювала автоматична гальмівна система. За фактом аварії порушено кримінальну справу. Також тривають адміністративні перевірки. Нас уже є троє підозрюваних. Причини й обставини катастрофи обов'язково будуть з'ясовані, а винні покарані. Виконавця теракту у Страсбурзі шаріфа Шеката застрелила поліція. Це сталося неподалік кордону з Німеччиною за два кілометри від місця, де сталася стрілянина. Спецоперація з упіймання злочинця тривала три години. Окрім наземних сил. Задіяли гелікоптер. Примітно, що сам Шекат першим помітив силовиків і відкрив вогонь. Його знищили вогнем у відповідь. Жоден поліцейський не постраждав. Недовзі невдовзі має відбутися формальна процедура впізнання вбитого. Розслідування триває. Справу веде Паризька прокуратура. Ми повинні з'ясувати, чи були в нападника поплічники. Наша головна мета гарантувати безпеку громадян. Росіянка Марія Бутіна визнала себе винною у змові з метою зашкодити США. На останньому судовому засіданні у справі вона розповіла, що останні два роки через особисті зв'язки намагалася втрутитися в американську політику в інтересах Москви. Каже, на співпрацю і зі слідством пішла, щоб пом'якшити вирок, а ще погодилася свідчити проти республіканця Пола Еріксона. Донедавна вони мешкали разом і були у близьких взаєминах. Сам чоловік нині під наглядом правоохоронців, щоправда, поки без обвинувачень. CNN повідомило в обмін на співпрацю зі слідством після завершення справи росіянку депортують. На цьому наразі все більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та на нашому youtube каналі Залишайтеся із першим діловим.